Тільки що закінчилась робоча нарада групи щодо написання додатку до коаліційної угоди. На цій нараді були присутні представники фракцій, які входять в коаліцію «Європейська Україна». Вирішили, ну, доручили все ж таки вести цей процес віце-спікеру пані Сироїд, тому що вона і теж була в процесі написання коаліційної угоди в 2014 році. По-друге, вирішили, що нам треба надіслати запити щодо надання інформації комітетами Верховної Ради щодо виконання коаліційної угоди у 2015 році. Уряд також надасть, нам представник уряду повідомив, що до вівторка надасть вже звіт уряду. І третє, це я звернувся ще вчора в секретаріат Верховної Ради, щоб нам надали інформацію щодо тих законопроєктів, які були подані від Кабінету міністрів, які були розглянуті. І особисто ще попросив, щоб мені надали інформацію щодо голосувань фракцій, коаліцій за урядові законопроекти. Вирішили, що наступна наша зустріч вже буде у вівторок, де вже будемо більш предметно обговорювати наші наступні дії. А це фракція «Народний фронт» вже закріпила своїх представників за кожним розділом коаліційної угоди. Таке ж саме чекаємо від наших колег, від інших фракцій.